У середньому 55% молоді щорічно виїжджає за кордон. Причин цьому є декілька – пошук кращого життя, вищих заробітних плат та бажання втекти від проблем у своїй країні. Вони покидають Україну і продовжують своїми інтелектуальними та фізичними здобутками розвивати інші держави. У Міжнародний день студента голова громадської організації «Рівне разом» поспілкувався зі студентами та викладачами, щоб обговорити питання, які їх хвилюють. Окреслити план дій, почути думку студентів та відповісти на усі питання. Через карантинні обмеження зустріч зі студентами та викладачами Національного університету водного господарства і природокористування відбувалася в онлайн-форматі. Якщо прийняти, наприклад, інші обласні центри, це є там сусідні наші, маючи такий самий фактично бюджет, вони розвиваються набагато швидше, ніж ми. Ми зупинились. І саме мене це обурює, я думаю, вас також, бо все-таки ми можемо працювати по-іншому і мати більш з бюджету ефективність, ніж ми сьогодні маємо. Одночасно на зустрічі були присутні 100 осіб. Студенти та викладачі вишу цікавилися баченням будівництва доріг міста, питанням очищення річки Устя, а також проблемою роздільного сортування сміття. Окрім цього, питали й про перенесення ринку Дикого, а також добудову стадіону «Авангард». Стадіон «Авангард» в будь-якому випадку він буде зроблений, буде реконструйований, вірніше. Єдине тільки питання, що стосується фінансів. Ми не маємо витрачати такі кошти. І взагалі не зрозуміло, по яких причинах взявся такий проєкт. Від 200 мільйонів перескочив на 511. Для мене саме, оскільки я займаюся будівництвом, незрозуміло. Тому я б хотів би все-таки його добудувати в будь-якому випадку, а не за такі кошти. Голова громадської організації «Рівне разом» Віктор Шакирзян дав відповідь на усі запитання студентів, в тому числі на те, які збитки понесла організація за понівечені куби, а також і про те, звідки кошти на передвиборчу кампанію. Насправді, я займаюся бізнесом більше 15 років. У мене є декілька компаній, які займаються і будівництвом будинків, і будівництвом доріг, і також і виробництво я маю. Тому кожного року я сплачую в бюджет 6-7 мільйонів гривень, і тому я маю можливість сьогодні оплатити свою виборчу кампанію. Молодь хвилювало багато питань – від комунальних, інфраструктурних до освітніх. Це питання і проходження профільної практики, залучення молоді до реалізації міських проєктів, а також створення соціальної реклами, що порушувала б гострі проблеми населення. Своїми враженнями ділиться одна з учасниць онлайн-зустрічі. Це мені дуже приємно, що ви орієнтуєтеся в багатьох сферах міста. І так як я зрозуміла, все-таки от стратегія розвитку Рівного, ви бачите якусь свою картину. І це, на мій погляд, це дуже правильно, тому що так має розвиватися місто. Голова громадської організації «Рівне разом» Віктор Шакирзян каже, молодь сьогодні потребує діалогу, а проблеми, що турбують молодих людей, необхідно вирішувати. Міська влада має робити усе для того, аби фахівці залишалися і розвивали своє місто. Разом можна досягнути результатів, щоб місто змінювалося, а молодь не покидала свою країну.